Олександр Довженко – це один з найвідоміших українських кінорежисерів. Його чорно-білий фільм «Земля» визнаний в світі як один з найкращих фільмів епохи німого кіно. Ім'я Довженка назавжди вписане в історію світового кінематографу, а в українській культурі Довженко є одним з її стовпів разом із Шевченком чи Сковородою. Але водночас Довженко – складна і суперечлива історична фігура, адже в своїх творах він оспівував ленінський комунізм, дружбу російського і українського народів і вважав Сталіна великою людиною, що врятувала йому життя. Мене звати Віталій Гордієнко. Я більше 7 років веду YouTube-канал про українське кіно. І сьогодні я хочу зрозуміти, в чому унікальність Довженка? Чому його фільми, що оспівували радянський устрій, були заборонені в СРСР, але водночас показувалися за кордоном? За що він отримав сталінську премію? Чому ще за часи радянської влади на його честь називалися вулиці, йому ставили пам'ятники, хоча НКВС вважало його українським націоналістом? Я спробую знайти відповіді на ці запитання разом із кінознавцями, режисерами та істориками. Вночі та зранку росіяни 20 разів обстріляли прикордонні території та населені пункти Сумської області. Зафіксовано 71 вибух, повідомила обласна військова адміністрація у Телеграмі. Через небезпечну ситуацію цього тижня буде збільшена кількість населених пунктів в області для проведення примусової евакуації. Советское правительство считает своей священной обязанностью подать руку помощи своим братьям, украинцам и братьям белорусам, населяющим Польшу. Довженко найбільш відомий за його німі фільми «Звенигора», «Арсенал» та «Земля». Але у 1939-му він зняв пропагандистський фільм про вересень 1939-го, коли внаслідок змови СРСР і нацистської Німеччини було окуповано Польщу. Довженко став відвертим пропагандистом, тобто і по формі, по вигляду. 24 вересня 1939 року, коли одягнув форму. Він вперше одягає військові однострої, як тоді говориться, і Довженко вперше починає працювати в документальному фільмі. Періодично в кадрі можна побачити самого Довженка. Закадровий текст до фільму також написаний ним. Река Спруч, овеянная печалью веков, воспетая в грустных песнях, текла она в народных думах, глубокая, как море, и широкая, не перейти вовек. Река разделяла украинский народ, она была границей. Вот она, колония польского империализма. Покроенная на узенькие полоски, бесправная, неграмотная, оборванная польская рабыня. 88% земли в руках помещика и попа, 12% у крестьянина, тяжелые подати, многочисленные штрафы и экзекуции, 60% детей больны рахитом и туберкулезом. Крест. В Західну Україну приїхав, між іншим, як один з не просто режисер, документаліст. Він їхав знімати документальний фільм «Визволення», здається, називався такий фільм, але він їхав і як агітатор. Тобто він проводив зустрічі з людьми, він брав участь в цих так званих народних зборах в жовтні 1939 року, які проголошували про приєднання на Західну Україну до Української Радянської Соціалістичної Республіки. Мы принесли им новый закон свободного человека, Конституцию великого Сталина. Мы рассказывали им историю нашего народа, говорили о радостной творческой жизни, о праве на образование, на работу и отдых, о земле и лесах.
Довженко в той час виступав не лише як режисер, а й як політик, агітуючи за радянську владу і водночас керуючи знімальною групою. Йому треба показати звільнення Буковини, яка вже звільнена. Ця машина кінематографічно-бюрократично працює дуже повільно. Дуже довго, 2 тижні формується група, і ця група їде знімати визволення так зване визволення Західної України і Західної Білорусі, яке вже відбулося. Выполняя волю английских империалистов, польское правительство втянуло народ в гибельную войну, и через 10 дней искусственного польского государства не стало. Це була неприємна антипольська пропаганда, яка була зроблена без будь-якого сумніву. Довженко, як гуманіст, мав би уважніше придивитись до цього історичного періоду. Зараз нам, полякам, зрозуміло, що українці могли радіти об'єднанню земель, в яких часто виступали більшістю. Але навряд вони не помічали, що втрачають залишки свободи, які у них були навіть при Речі Посполитій. Нехай з нами вічно живе наш великий творець, великий пророк, великого широкого розуму цілого світу, наш приятель і боронитель великий цар. Довженко вів щоденник, в який записував свої думки, враження і ідеї для фільмів. Його спогади про похід на Західну Україну і Буковину в приватних розмовах, які збереглися в агентурних донесеннях, зовсім відрізняються від того, що він говорить у фільмі. З донесення агента «Стріла» колеги Довженка письменника Юрія Смолича. Багато уваги Довженко у своїх висловлюваннях приділив своїм враженням від поїздки на Буковину. Чернівці, сказав він, чудове місто. Народу там на Буковині жилося набагато краще, ніж у нас. Коли у нас їдеш поїздом, то ніде не зустрінеш радісних облич, ошатного оздоблення, усюди убогість, бідність, пригніченість. На площі в Чернівцях каруселі, всякі наївні народні розваги. Так наші ідіоти негайно після приїзду вирішили прибрати з площі карусель. Черновицы – главный город края. На 125 тысяч жителей здесь было 10 тысяч безработных, десятки предприятий закрыто, ни одной украинской школы. Единственной формой культурного обслуживания масс была карусель. Даже не одна, а целых 3. Стояли они в центре города на большой площади. Под шарманку здесь закручивали головы обывателям, парубкам и девушкам, приходившим сюда из окрестных сел на базар. Ми туди несемо нашу брутальність, неделікатність, некультурність. Відчуття таке, що ми не більш організована культура, а нижче. Вони здивовано бачать, як при нас усе руйнується, як жадібно розхапують речі. Взагалі наші поводяться там погано. На Західній Україні нас зустрічали торік дивовижно, а тепер ми довели до того, що там шириться повстанський рух. По щоденниковим записам можна впевнено сказати: Довженко знав і бачив всі недоліки радянської влади. І агентурні донесення, які робили колеги з його найближчого оточення, це лише підтверджують. Пізніше, в 43-му році, Довженко напише: «Коли б вистачило мені сили й часу, написав би я роман про визволення Західної України, про воз'єднання наших народів і про все, що з цього вийшло, що говорили і говорять, кому влетіло, і як народ український фактично був тут не при чим, як возненавиділи, розійшлися на віки. Про цю трагедію би написати роман на 1003 градусів температури і вилити в нього увесь свій біль. Це могло б вийти величезне полотно, голос тисячоліття, всесвітній крик, новий Кобзар у прозі, реквієм народу, коли присуджено йому умерти в цім 20-му столітті. Боже, поможи мені написати оцю книгу. Кричав би я і просив би я, та Бога вже немає». Ну, напевно, що він і до 39-го року вів щоденникові якісь записи, хай не системно, ну, але вони не збереглися. І, зокрема, я думаю, тому що він оце переїжджав. Це такий його побут, цей готельний.
В таких приїздах ясно, що щось губилось просто. І чому 39-й, я думаю? Тому що він тоді зробив щорса, який Сталін схвалив. І от тут Довженко вперше відчув, що він поза зоною, якби, ну, принаймні на якийсь час його не будуть чіпати точно. Він одному з співрозмовників сказав, що ви знаєте, коли я припинив боятися, він каже, я боявся кроків на сходах вночі і вранку. І він цю фразу каже, а тепер я перестав боятися. Це був 1939 рік. Довженко попросту би не вижив. Сталін йому двічі реально врятував життя. Двічі. Просто, він міг просто постраждати. Його могли просто усунути. Заарештувати, знищити, там, розстріляти, я не знаю, закатувати. І він це прекрасно розумів. Це було питання життя і смерті. Тому він пішов, це був компроміс. Але він на цей компроміс пішов, за що, значить, і потім розплатився. За рік до того в СРСР досягла свого піку нова хвиля репресій, відома зараз як Великий терор. За даними Радянської комісії, яка діяла після смерті Сталіна, в 37-38 роках було заарештовано біля 1,5 мільйона людей, з яких біля 650 тисяч було розстріляно і ще не менше 500 тисяч загинуло в таборах. Більшість були заарештовані по сфабрикованим звинуваченням чи зізнанням внаслідок катувань. Серед репресованих була велика кількість видатних українських прорадянських діячів культури, всіх тих, кого пізніше назвуть розстріляним відродженням, тих, хто творив українську культуру в перше десятиріччя радянської влади в Україні. Цей період досі лишається маловідомим, адже пізніше радянська влада дозволяла лише дуже обмежені, декоративні прояви української культури. Але так було не завжди, в тому числі у кіно. Радянська влада в Україні створила всеукраїнське фото-кіноуправління, скорочено ВУФКу, що відповідало за всі аспекти виробництва, закупівлі і прокату фільмів. Саме у ВУФКу почалася кінематографічна кар'єра Довженка. Як ви думаєте, який фільм от зараз молодого покоління знаходить найбільший відгук з фільмів Довженка? «Ягідка кохання». «Ягідка кохання» – це перший фільм, на якому Довженко виступив режисером. Це така собі легенька комедія з погонями, бійками і жартами в дусі Бастера Кіттона чи Чарлі Чапліна, якими Довженко завжди захоплювався. За сюжетом головному герою підкидають дитину, і він усіма засобами намагається її позбутися, що весь час призводить до різних комічних ситуацій. Знаєте, як це називається? Він вийшов на заміну, як кажуть в спорті. Вийшов з лавки навіть не запасних, недороблений фільм. Але Довженко був дуже освіченою людиною. І те, що ми зараз намагаємося нащупати в українському кіно в котий раз, що намагалися тоді, в 20-ті роки, ВУФКу зробити, це жанрове кіно. І він дуже класно, з блискучими акторами зімітував цю от американську комічну. Довженко до кіно йшов поступово. Відомо декілька плакатів, які він малював для інших фільмів ВУФКу. Довженко деякий час навчався живопису в Берліні, але повернувся в радянську Україну і почав працювати художником для «Вісти» і «Буцевика» і інших видань. Його політичні карикатури висміюють як діячів країн Заходу, так і українських діячів часів незалежності – Петлюру, Скоропадського, також церковних діячів і саму українську ідею. Редакція газети, де він працював, складалася з людей, які вважали себе комуністами і щиро вірили в комуністичну ідею і перспективи перетворення світу. Тогочасне культурно-мистецьке середовище складалося з людей, які одночасно були і прорадянські, і проукраїнські. І Довженко не був виключенням. Проте роль карикатуриста Довженкові згодом набридла, і він їде в Одесу.
Довженко, він ж був страшенно красивий, з цим от високим чолом, з таким патетичним виглядом, з піднятим цим. Ще існують фотографії його з таким оголеним торсом, коли він грає в своєму наступному фільмі «Сумка де Кур'єра», який був таким вестерном, навіть вестернізуючим фільмом по своїй суті. У 1927 році на екрани виходить новий фільм Довженка «Сумка дипкур'єра» – шпигунський трилер з майстерно зробленою атмосферою переслідування і параної. З усього тогочасного покоління Довженко був найгарніший. Він був людиною, що могла знімати сама себе. Бо він мав аристократичну зовнішність та типаж. Навіть актори, що грали в його фільмах, не могли дотягнутись до, напевно, харизми, яка була у нього. До речі, це єдиний ігровий фільм Довженка, де він зіграв одну з ролей. Замкнений простір, страх переслідування, темнота. «Сумка дипкур'єра» – це, напевно, і перший радянський фільм-нуар, але водночас це типовий радянський фільм. Конфлікт тут з ворогами червоних, тут класова боротьба, пролетарський інтернаціонал. Позитивні персонажі тут – це люди з найнижчого класу, червоні, а негативні – це всі, хто над ними. Такими були тодішні фільми Вовку. Там були драми, там були дитячі фільми, там були такі блискучі, знаєте, наближення до якихось моментів дуже складних. Наприклад, фільм «7 наречених» про єврейські погроми, це також 27-й рік. А Довженко, він перший, який показав візію України на кінематографічному широкому екрані. Довженко якимось чином зробив таку сугестію декількох тисячоліть української історії, українського життя. Що таке насамперед кінематограф? Це механізм емпатії. Саме завдяки йому ми пізнаємо історії, ми вписуємося в ці історії, у нас є емоційний дотик до цих історій. І Довженко зобразив той міт України, який потім передавався, пересилювався в якомусь, знаєте, фізіологічно-візуальному доступному вигляді. Справжнє визнання в Україні, СРСР і світі Довженко здобув завдяки фільму «Звенигора». Він прагнув створити українську Іліаду – епос про тисячолітню історію України від скіфів до комунізму. «Звенигора» – це епічна картина, що охоплює 2000 років історії українських земель. 12 частин цієї стрічки відтворюють легенди скіфів і варягів, запорізьких козаків, боротьби петлюрівців, більшовиків та білогвардійців. Усі вони поєднані одним персонажем – дідом, який уособлює патріархальне селянство. Фільм не вписується все ж таки в ряд фільмів, що були покликані формувати пролетарський реалізм, хоча й закінчується апологією соціалістичної промисловості. Так говорили і в Москві Ейзенштейн і Пудовкін, до кого ми прислухаємося. Так говорив Яновський, який був редактором студії Вовко Одеської. Так говорили, що він і в Франції показували, і ще десь показували. Річ в тім, що сценарій до цього фільму написали двоє людей, які були репресовані, які загинули. Власне, це Юртик, або ж, це колишній генерал Хоруджі армії УНР, Тютюнник. І Майкл Гансен. Так, дуже гарний, він і поет. Це було написано, зроблено десь у червні 27-го року. Вони страшенно посварилися з Довженком, тому що він все це переписав і прибирав. Це про мрію, українську мрію, про щастя, про долю. А він це комунізував.
І вони відмовилися і не захотіли, щоб їхні прізвища були в титрах. Зрештою, яка доля життєва Йогансена і Йортика або ж Тютюнника, їх репресували і стратили. Оце, власне, кабінет. А це його речі, так? Це портфель дипломатичного кур'єра. Так. О, це він в вишиванці тут? Угу. Красивий. Ну, це хороша фотографія. Це коли він ще навчався в інституті. І там був дійсно театральний колектив. Ну, а тоді що, українцям... Ну, так є ж історія про те, що Довженко потім навіть був частиною Березолю, чи молодого театру, але він не зміг попасти на діяльність, коли Курбас там перебував і задвігав. Ну, але Курбас на нього дуже вплинув. І не тільки театральне, а й фільмами. Він же зробив 3 фільми в Одесі, які не збереглися, але явно вплинули. Там «Арсенальці», «Арсенал». І головний герой цього... актори, всіх акторів він позичав до Курбаса на головні ролі. Тож Свашенка, тож Масохо, тож там Шагайду там, і так далі. Так що вплив, безумовно, був. Успіх Звенигори зробив ім'я Довженка всесвітньо відомим, в тому числі відомим НКВС. Того ж року на нього відкрили справу «Формуляр», куди НКВС почало збирати інформацію про нього. Лише за часів незалежності, коли почали відкривати їх архіви, стало відомо, що все подальше життя Довженка пройшло під пильним наглядом агентів. І лише з відкриттям його справи стало відомо, що до того, як більшовики захопили Україну, Довженко служив у армії Української Народної Республіки, незалежної української держави, що була проголошена у 1917 році після розпаду Російської та Австрійської імперій. Копія вироку у справі номер 112. 27 грудня 1919 року я, заступник завідувача секретарем оперативного відділу Михайлова, переглянувши справу громадянина Орловського і Довженка, затриманих як петлюрівців на території радянської влади, знайшла, що насправді Довженко і Орловський були в петлюрівській армії, куди вступили добровільно. Поставитися до Довженка та Орловського як до ворогів робітничо-селянської влади і ув'язнити їх у концентраційний табір до закінчення громадянської війни. З цих матеріалів випливає, що він, між іншим, був одним із учасників придушення так званого Арсенальського повстання в 1918 році. В цьому є певна іронія, бо потім він зняв цей дуже відомий всім фільм «Арсенал», в якому він опиняється по інший бік барикад. Він ходив в формі армії УНР, фотографувався і згадали про те, що він штурмував Арсенал у січні 18-го року, а він був якраз серед чорних гайдамаків. Секретно. Показання старости села Сосніця. Мені особисто Кошовий розповідав про Олександра Петровича Довженка, що вони разом служили в Петлюрівській армії. Під час наступу червоних на Київ Довженко гатив з гармати із Володимирської гірки по червоним. Від того ж таки Кошового чи від Нірковського я чув про те, що коли Довженко відступав із Петлюрівської армії, то брав участь у єврейських погромах у Фастові та Козятині. Нагородження його орденом Леніна викликали велике здивування.
Зараз з перспективи років дуже багато критикують діячів цієї української революції, кажуть, що вони були дуже повільними. Я з цим абсолютно не згоден, тому що насправді їхня еволюція відбувалася буквально протягом кількох місяців. Тобто від людей, які були просто діячами там культури, письменниками, істориками, журналістами, як Петлюра, вони ставали політиками і дуже швидко міняли свої політичні погляди, дуже швидко прямували в напрямку до незалежності. І, в принципі, Україна стала другою після Фінляндії, яка в 1918 році проголосила свою незалежність на руїнах Російської імперії. Середовище цих українських селянських часто вчителів, які сильно перетиналися з священницьким середовищем, в середовищі якого базову освіту здобували селянські діти, сільські діти. Це середовище було оплотом цієї української нереалізованої національної держави. Дві ітерації УНР 17-го і 19-го років, вони обидві спиралися на цей клас. Тому не дивно, що Довженко себе в 19-му році знайшов в лавах армії УНР. Це абсолютно природній процес. Туди йому і була і дорога. Врешті участь в армії Української Народної Республіки мало не коштувало його життя. Тобто, коли все-таки Київ було завоювано більшовиками, його заарештовано. Його засудили до розстрілу за однією версією, а за іншою версією до таборів. Я думаю, що все-таки він там побував. В концтаборі недовго. Його ж боротьбісти звідти виняли. А так, як знати, що було б. Ну, тоді концтабори були не ті, що пізніше. Не ті, що в Гітлера, не ті, що в Сталіна. Ну, але переляк був. І цей переляк видний по фільму «Сумка де кур'єр». Там же більшість подій відбувається на кораблі. І весь час лейтмотив який, що за кожним стежать. А це жах, коли ти впродовж 24 годин знаходишся в зоні спостереження. Да? Ти не вільний, ти чийсь, ти комусь належиш. Це жах. А потім відбувається цікавий процес поступової, повільного прийняття історичного, в принципі, факту, який вже майже відбувся, що більшовизм перемагає. Оце українські ідеї українського національного навіть на теренах України. Якщо почитати щоденники Винниченка, він, звичайно, ангажований був, він був сам комуністом майже, то він про це і пише, що ми програли в агітації селянського цього класу. Популісти-більшовики, які обіцяли землю і все, що завгодно, за ніщо, просто так, перемогли. Якщо пам'ятаєте, у нього в арсеналі, коли це в фіналі, по суті, що стріляй, а УНРівець не може стріляти. І йому кажуть, ти слабкий, а я от можу. Що українці, УНР і не тільки програли, значить, це слабкі. От є версія та, що він пішов із сильними. Я думаю, що це елементарно щось так. Я не думаю, що це так просто. Але в цьому теж якась є відповідь на це запитання. Не можу звинувачувати його вибір. Я думаю, він зробив його з надією, що Українська Соціалістична Республіка отримає більшу частку автономії, яку надалі більшовики все ж забрали.
В той час радянський соцреалізм тільки зароджувався. Коли Довженко починав, то ще було далеко до Жданова і сталінських настанов. У Довженка був разючий контраст з Ейзенштейном. Я ніколи не довіряв Ейзенштейну. І тут я підтримую Тарковського, який завжди негативно відгукувався про Ейзенштейна і завжди казав, що він явний представник рекламного кіно. Бо він пропагандист лозунгів та пропагандист ідей. Він чудово володів технікою і чудово монтував атракціони. Все це дуже доречно для рекламного кіно. Але насамперед Ейзенштейн ніколи не говорив правду за життя. Він схожий на агітатора, а Довженко навпаки. Тому він і підкорявся якимось вимогам, але це не має нічого спільного ні з соціалізмом, ні з дидактичним мистецтвом, яке розвивалось пізніше. Коли він відзняв «Арсенал», то українська інтелігенція, вона зрозуміла, і були коментарі відповідні, що він зрадив цей, значить, Україну, що він... А для нього просто, очевидно, в той момент народилася нова Україна, радянська. І це те, що він показав в «Арсеналі». Він показав цих жалюгідних членів Центральної Ради. Там алюзія, значить, на Грушевського навіть в тому фільмі ми знаходимо. Можливо, саме тоді йому здавалося, що попри те, що Україна там совєтська, радянська, вона все одно дасть можливості йому для самореалізації. Але це, на жаль, тривало недовго, і якраз дуже символічно, що справу «Формуляр» на нього було заведено в 1928 році. Це якраз період, коли згортається українізація. Суперечливість натури Довженка дається в знаки постійно і у всьому. Як у побуті в Довженка, тонка культура і витончена статичність легко поєднуються з найпростішими смаками, так і в політичному кругозорі. Чесність, принциповість, безумовна спрямованість до соціалістичного світогляду раптом поєднуються з націоналістичними концепціями. У 1930 році на екрани виходить «Земля» – найвідоміший фільм Олександра Довженка, який назавжди вписав його ім'я в ряд найвидатніших майстрів кіномистецтва. І водночас спричинив хвилю критики на рівні усього СРСР. За планом «Земля» мала бути фільмом, який пропагує селян добровільно вступати в колгоспи. Але Довженко разом із оператором Данилом Демуцьким розповіли цю історію значно глибше і настільки візуально виразно, що перевершили себе і все, що було зроблено до них, відкривши нову сторінку в історії світового кіно. «Земля», як будь-який шедевр, це щось більше, ніж те, що в нього закладали.
Шедевр – це щось, що важко, в принципі, аналітичним методом пояснити. Більшість людей не вловлює там ідеологічні моменти, про що цей фільм. Цей фільм про красивих, величних людей, одягнутих в білий одяг, які стоять на своїй землі, які врослі в цій землі, які люблять себе, люблять цей лад, і яким нічого, крім цього круга, не треба. Є такий міф, що Земля – це мати Гея. Це доісторичне уявлення про Землю, яка нас годує. А в Україні, де Земля найродючіша в усій Європі, цей образ годувальниці набуває сакрального сенсу. Ніби це комуністична агітка за те, щоб в колгоспи вступати. Але всі люди, ці куркулі, вони не просто багаті, вони гарні, вони такі породні, як то кажуть, я не люблю цього до людей вживати. Ну хіба не націоналіст? Реакція на Землю була настільки несподіваною для нього. Дем'ян Бєдний написав цілу поему про цей фільм, де засуджував і вважав, що це куркульське кіно. Довженко згадує, радість творчого успіху була жорстоко подавлена страховинним фельєтоном Дем'яна Бєдного під назвою «Філософи» в газеті «Ізвєстія». Я буквально посивів і постарів за кілька днів. Це була справжня психічна травма. Спочатку я хотів був умерти. Задача була проста – створити пропагандистський твір на тему колективізації. Він створив і пропагандистський твір, і художній шедевр. Це просто перебільшувало задачу. Не треба було це робити. Довженко був на Кавказі з дружиною. І от йому подзвонив міністр кіно і сказав, що ви, Олександр Петрович, в Україну не повертайтесь. Ви от сідаєте в поїзд і їдьте прямо в Москву. Причому я вам не раджу на станціях виходити. Вони так і зробили. Поїхали до Москви, приїхали. І тоді була влаштована перша зустріч його з Сталіним. Ну і Сталін так придивився до Довженка. Він, очевидно, видався йому симпатичним. Я не знаю там, з яких міркувань вже. Він собі поставив за мету моделі вижити, пережити ці страшні 30-ті роки. Коли насправді репресії і до нього наблизилися, то це можливо було тільки вдаючи, що ти цілковито підтримуєш курс совєтської влади. Після чого він розуміє, що на певний час він виведений з-під удару. Але за умови, що він буде служити. І він пише, що Аероград, не український сценарій, не на українському матеріалі. І він записує, що він вийшов на берег Тихого океану, уявив собі, яка величезна країна, ця імперія. 1000 кілометрів проходить таежними тропами Олександр Петрович. Он ищет встреч с героями своего нового сценария «Аэроград». Художник полюбил край сказочных богатств и его людей, защищающих наши рубежи у берегов Тихого океана.
1934 році він закінчує цей сценарій «Аероград» і вагається, що йому робити, як з цим сценарієм бути. По суті ж, Сталін йому замовив. І він тоді приходить на Красну площу, кидає там цей письмо щастя, значить, звернення до Сталіна з проханням прийняти його. Через 16 годин він отримує запрошення до Сталіна. Сталін його приймає. І Сталіну це подобається. Тут Довженко розуміє, що він виведений остаточно на якісь роки. Але потім він замовляє йому Щорса. І з цим великі проблеми, тому що треба переписувати історію. Казаки! Какое прекрасное слово «казаки». Украинские казаки, что веками боролись за свободу украинского народа, что пролили моря крови в борьбе с польскими панами. Казаки. Вот казаки! Вот верные сыны народа! Украинцы русские! Большевики! А вы, как сказал наш великий Шевченко, славных прадедов великих, правнуки поганые! Чем вы думаете? Против кого китайц? Против своих братів, батьків, селян! Довженко робив Щорса 4 роки. Це дуже довго, навіть на ті часи. І на Щорсі в нього трапився перший інфаркт з тих причин, що він обрав за головного героя і як джерело, і як учасника, і як актора Івана Дубовика. Це заступник Щорса, який, судячи зі всього, його і застрелив. І саме під час роботи над фільмом, коли Дубовик був основним консультантом, був центром сюжету фільму, його заарештовують і за 2 місяці страчують. Україна в вогні. На широких наших просторах, таких красивих і радісних в недалекому минулому, ось уже 2 роки невпинно горять міста і села, мов велетенські жартовники, що освітлюють велику трагедію сучасності. Ставаймо всі до зброї, кров за кров, смерть за смерть, громіть німецькі ешелони, руйнуйте шляхи, зривайте мости, ні хвилини роботи на німця, ні колеса хліба котам, тільки помста. Партизани йдіть, брати, партизани! У нього є вражаючий запис у Довженка. Він написав: «Мені здається, що половина цієї війни ведеться довкола України». І при тому він прекрасно розумів, які жертви несе Україна. Він бачив, що виробляють з цими прихованими мобілізаціями, коли сільських цих хлопців непідготовлених кидають на фронт. Він все це побачив. От звідси виникла ця Україна вогнів, довкола якої от такий скандал. Їх схвалює сам Нікіта Хрущов, лідер українських комуністів. Перша особа в Україні. Здавалося б, що все нормально. А потім відомо, що відбувається політбюро розширене. І що робить Сталін? Для чого він це робить? Мені здається, що це однозначна відповідь. Він дав знати Довженку і всій українській інтелігенції, Корнійчук, Рильський, був запрошений Бажан. Він їм ясною мовою сказав: імперія виграла війну. Тоді вже на початку 44-го все було очевидно. Вони вирішили, що Довженко перебільшує внесок українців, бо у нього герої фактично в цій повісті всі українці. І
в цьому побачили націоналізм. До всього цього чекісти підсипали інформацію, що він в розмовах дуже сильно переживає про втрати України. Він бачить, як нищиться Україна. А головне, що Довженко собі дозволяв, він моделював, що буде з Україною далі. Він казав, повернеться комуністична влада, і вони оголосять всю Україну зрадниками. Я абсолютно не прав, здумавши, що керівники уряду України і партії винуваті в тому, що не вказали мені своєчасно на мої помилки у сценарії «Україна в вогні». Письменник, коли він щось пише, повинен почувати себе вповні на висоті самого найвищого політичного діяча, а не учня чи приказчика. У тому всьому, що сталося, є, безумовно, моя глибока помилка і вина. Друга річ, що я не буржуазний націоналіст. Але читаючи і вдумуючись гостро у деякі деталі мого злощасного твору, товариш Сталін, безумовно, як політик і філософ, міг подумати про мене отаке і возненавидіти мене, забувши на потрібний час про всі мої мистецькі заслуги. Війна. Це він пише все в щоденнику чи десь? В щоденнику. Тобто він щиро вважає, що він помилився? Він же, Сталін, покарав його, мабуть, в найкращий для нього спосіб, для Сталіна. Тобто він же, Довженко, звик, що він до Сталіна може прийти, до Хрущова, інших керівників. А тут його повністю ізолювали, він в повній ізоляції. В Україні після «України в вогні» його ніхто тут не хотів бачити. Він став одіозним, вишвернутим із всіх елітних кіл митцем. Навіщо така людина потрібна? З ними дуже просто все було. Він був токсичний персонаж. І тим більше, все-таки він був моральним авторитетом. Вони не хотіли, щоб він тут збурював. Уже більш-менш приборкане це середовище. Всі вже були на своїх місцях, всіх уже упокорили. Кого не упокорили, тих розстріляли. А він би приїхав і почав оце науськувати. Він же ж умів. Після розгрому України в вогні Довженко вже не міг повернутися в Україну. Все, що він міг робити, це служити режиму. Після війни він зняв досить посередній ігровий фільм про агронома Мічуріна, іноді писав пропагандистські статті до газет, викладав у ВГІКу, але отримував меншу зарплату, ніж інші. Пізніше знімав антиамериканський пропагандистський фільм «Прощай, Америка», але його виробництво було зупинено за вказівкою Сталіна. Це була картина людини, яка оце була замурована, яка була вигнана. Ну, це варіант Шевченкової долі. Да? Вигнаний за межі України, той в Солдатчину, а цей в Москву, як не парадоксально, але все одно, ну, Москва, а він там існує, отакий корпускул, який в казематі якомусь такому замкненому існує. Після смерті Сталіна нарешті Довженкові дозволяють поїхати до України, на південь, де він починає працювати над фільмом про будівництво ще одної ГЕС на Дніпрі. В новому сценарії щоденнику, разом із оспівуванням чергового радянського масштабного будівництва, звучать сумніви щодо наслідків створення станції, адже для її роботи необхідно буде затопити величезні площі українських історичних земель, створивши нове море посеред степів Херсонщини і Запоріжжя. Довженко захоплений роботою, радий поверненню на батьківщину, але все частіше жаліється на здоров'я та проблеми з серцем. Декілька років Довженко збирає матеріали до фільму, зустрічається з робітниками, які будують греблю, і селянами, чиї села невдовзі опиняться на дні Каховського водосховища. Тривалий час Довженко бореться з радянською бюрократією для того, аби запустити фільм, який отримав назву «Поема про море». Але на самому початку знімань він помирає. І фільм знімає його дружина Юлія Солнцева. Довженко сотворив світ, не просто якусь купу фільмів і книжок, а сотворив певний світ, не певний, конкретний світ, який на нас впливає. Не тільки через екран, не тільки через книжкові сторінки. Він розлитий в цьому просторі.
Чому Довженко заслуговує, безумовно, на той статус, який він має в Україні? Тому що він себе асоціював зі своїм народом. В Україні, оскільки наша ідентичність постійно в 20-му і навіть 21-му столітті все ще перебуває в стані становлення, такого роду герої, які асоціюють себе з народом до самопожертви, це герой, безумовно, романтичний, вони мають і будуть мати, допоки формується, допоки ми перебуваємо в стані формування нашої ідентичності, матимуть отаку функцію, взірця такого. Довженко справді присутній в пантеоні класиків. Це безсумнівно. В історії світового кіно він залишиться в пам'яті, напевно, тільки завдяки «Землі». Але решта фільмів підуть в забуття. Видатний колега Анджей Вайда казав, що в житті треба зробити дуже багато, щоб хоч маленький шматочок запам'ятали. Тому те, що Довженко зробив багато фільмів, не має значення. Достатньо однієї землі, щоб ми про нього згадували. У всіх був цей складний вибір. Ті, хто обрали сумління, ми про них не чуємо, бо їх знищили. Він теж ризикував бути знищеним. А чому він Звенигору от такою зняв і переписав сценарій і робив інакше? А чому переслідували його фільм «Земля», хоч він ніби був за колгоспи і так далі? В 50-х роках в нього навчався Отар Юселяні і каже, що був в нього єдиний недолік у Довженка, що він був комуністом. Бог йому суддя, не знаю.